Чечелівський суд Дніпра нарешті виніс вирок Олексію Цеценку. Я нагадаю, у лютому 2017 року чоловік п'яним сів за кермо Мазди і на проспекті Пушкіна врізався у стовп електроопори. У цьому ДТП загинув його товариш і партнер по роботі Сергій Ляшченко. Той сидів поруч із водієм. Цеценко намагався втекти з місця події, але його затримав наряд поліції. За рік судових тяжб підсудний так і не визнав своєї провини. 31 липня його нарешті винесли вирок – 6,5 років позбавлення волі. Поки суд розглядав кримінальне провадження, Олексія Цеценка тримали під вартою. Цей період вважатимуть першим роком ув'язнення. Також засудженого на 3 роки позбавили права керувати будь-яким транспортом. Щодо відшкодувань родичам загиблого суд постановив. Цеценко має сплатити 32 тисячі гривень матеріальної компенсації, 250 тисяч моральної та щомісяця вносити 3200 гривень на утримання неповнолітньої доньки Сергія Ляшченка. Останнє відшкодування триватиме, поки дівчині не виповниться 23 роки. Крім того, засуджений завинив державі за проведення державних експертиз. Протягом 30 днів він може подати апеляційну скаргу. Його представники запевняють, так і буде. Суд затягувався спеціально, затягувався по спочатку ініціативі самого підсудимого Цеценка, потім він затягувався по ініціативі деяких політичних сил, які намагалися вмішатися в процес, давити на суд, для того, чтобы заполучить Цеценка с его ресурсом, как они думали. Но в определенный момент все политические силы отпали, когда поняли, что Цеценка – это мыльный пузырь, и ничего за ним не стоит. Их интерес пропал. И на сегодня мы получили, ну, согласно законодательству, нормальное, адекватное, законное решение. Я считаю, что решение суда абсолютно законное. То есть назначенное наказание, как я говорил ранее, в пределах от 6 до 8 лет, то есть 6 лет и 6 месяцев, что соответствует в данном случае тяжести вины и социальной опасности.